Я тоже толкаю. Давай. Ну, кажи. Костя, поздравляйте вас на народження. Бажаю, щоб щастя, здоров'я, щоб ти ніколи не болів, щоб ти слухав батьків, щоб тобі купляли книжки, щоб ти гарно читав, і щоб ти, коли ти йшов в школу, то тобі все гарно світло, щоб ти не світло, як у сонечку. Супер, молодець!